завдяки начальнику обласної військової адміністрації Олегу Васильовичу Сінігубову від Федеральної агенції технічної допомоги Німеччини були отримані надпотужні генератори в Харківській області, які будуть використовуватися в об'єктах критичної інфраструктури. За вказівкою керівника обласної військової адміністрації були розподілені між Чугуївським районом, Ізюмським районом, Харківським районом та безпосередньо містом Харківом. І вони будуть стояти на об'єктах критичної інфраструктури в разі відключення світла, будуть забезпечувати мешканців регіону необхідними послугами. Велике дякую Харківській обласної адміністрації за доставлений груз. У нас велике підприємство і потребується велика кількість генераторів. У разі відключення електроенергії ці генератори будуть використовуватися для включення котельних, теплових пунктів.